Про можливе нове призначення регіоналів громадські активісти кажуть, довідалися з інтернету. Щоб дізнатися інформацію з перших уст, збираються в облдержадміністрації зранку. У понеділок в очільника краю прийом громадян. По звільненню пані Стебло і Самчишина Олександра, що для них на заміну мають прийти люди, які бивші, можна сказати, в минулому вони з регіоналів. І це нас дуже обурило, тому що ми пройшли з громадою революцію честі, гідності. Михайло Загородний пояснює, призначення заступників голови облдержадміністрації відбувається не за чиїмось бажанням, а за регламентом. А звільняти ж когось передчасно ні в якому випадку не збирається. На заявах Семчишина, Кальніченко і Стебло зроблено напис «Погоджую виконання обов'язків до призначення іншої особи». Зараз проводиться підбір кандидатів на заміщення цих осіб. Переважні, я вже неодноразово це повторював, патріотизм, професіоналізм і порядність. Тобто цих три речі ключових, але кадрові комісії проводять відбори цих людей. Пояснення Михайла Загородного начебто задовольняють громадських активістів. Він буде співпрацювати з громадою Хмельницького і що на посаду замісників, що він не буде призначати тих людей, які були заплямовані, які дійсно вчиняли такі, можна сказати, злочини. Але все одно, запевняють, стежитимуть за перебігом кадрових призначень в краї. Слухи швидко доходять, а ми так, як активні люди і прошедші майдани, а особливо маємо прививку ПРУСА і всякі кримінальні судебні дії, то ми дуже швиденько прибігаємо. Аби уникати плутанини та дезінформації, зустрічі з представниками громади щодо призначення заступників голови ОДА будуть регулярними, допоки посади перестануть бути вакантними, запевнив Михайло Загородний. Кирило Фільчаков, Михайло Габрух для інформаційного випуску.